Птахи – наші маленькі друзі та помічники, впевнені учні та вчителі Полтавського еколого-натуралістичного центру. Тому за доброю традицією тут проводять свято до Міжнародного дня птахів. Головне у цьому святі – повісити годівничку. Долучають до ініціатив юних екологів. Ви бачите годівнички, значить, підгодуй птаха, проводиться така акція, значить, діти знайомляться із птахами, які залишаються в нас зимувати, проводять великий зимовий облік. Ну і, звичайно, така акція природоохоронного спрямування практична. Діти розвішують годівнички. Ідею створення такої мобільної годівнички подали юні екологи, прийшовши на екскурсії до асоціації «Консорт». Анкета для створення такого проєкту на виробництві чекала свого часу. І от саме до Дня птахів асоціація створила 15 зручних годівничок. Заразом ми вирішили провести акцію для дітей, щоб вони подали ідеї того, як зробити життя братів наших менших кращим. Тобто це може бути авторська конструкція годівнички, це може бути автопоїлка, автогодувальна станція або щось таке. І ми або реалізуємо власними силами на виробництві цю ідею, ми її створимо. Також для розробника універсальної конструкції на виробництві влаштують екскурсію, і він отримає цінні призи. Самі ж діти зізнаються, ідей поки немає, але будуть працювати над створенням конструкції. Я ще не думала над цим питанням, але я думаю, що я зможу побути в цьому конкурсі, але ще поки ідей не дуже багато. У еколого-натуралістичному центрі надалі планують створювати годівнички для пернатих друзів. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».